Київські смаколики продовжують подорожувати країнами Європи завдяки рестораціям нашого міста. І сьогодні побуваємо одразу в трьох. Це Україна, Швеція і Італія. Україна, тому що ми з вами в Хмельницькому в Україні. Швеція, тому що шведський колектив Абба колись про них співав. «Мама мія». Here I go again. Пам'ятаєте таку штуку? І Італія, тому що це «Мама мія», як смачно. Ходімо. Привіт. Привіт. Друзі, знайомтесь, Роман Матвійчук, піцейоло, і він же власник «Мама мія», і це дуже цікаво, насправді, тому що одразу розумієш, що певно з душі перейшло в таку професію життя це. Так, це професія мого життя, так як я вивчений на зовсім друге. Ну, життя заставило, що прийшлося навчитись робити щось друге. Що готуватимемо сьогодні? На сьогодні ми приготуємо піцу Маргариту. Угу. Більш-менш вона, я підібрав ці інгредієнти, які походять з Італії. Так. І зараз зробимо, покажемо, як це робиться. Супер, тоді я не заважатиму, тим більше, що місця не так багато. Я знаю, що італійці, вони в принципі такий емоційний народ. А українська душа з італійською, коли змішується, то думаю, тут буде зараз борошно літати всі сторони. Тому відійду, буду спостерігати збоку, з нетерпінням чекаю фінального результату. Що ж, друзі, залишаю вас один на один з Романом і з тією магією, яка відбуватиметься на кухні. Дякую. Удачі. Пам'ятаєте старий радянський анекдот «Лазня через дорогу роздягальня». Та сама історія в «Мама Мія». Піцерія там, а через дорогу – літній майданчик. Але це не завадить вам насолодитися свіжою, гарячою з печі італійської піци. Права італійська піца робиться ручною роботою. Так як відома нам машина Rolls-Royce. Все вручну. Ніякі качалки, ніякі молотки, ніякі гвоздики. Все робиться в нас вручну. Далі додається, як говорять італійці, томато. Зараз будемо додавати моцареллу. Насправді італійці настільки люди, що вони не люблять, коли на піці дуже багато всього. Вони люблять, все повинно бути в міру. Це трошки друга нація, не такі, як українці. Українці люблять наші дуже всього багато. А коли дуже всього багато, воно не дуже таке смачне виходить, як повинно бути. Трошки черіків. Певно, будемо закидати піцу цю пічку. Так, піца наша готова. Зараз ми її поріжемо і трошки ще приукрасимо. Піца наша готова. Бон апетит. Прошу до столу. Взагалі італійці піцу їдять руками, тому і я відставлю виделку з ножем, адже, перефразовуючи українську приказку, можна сказати, що піцу, птицю, молодицю беруть руками. Тим більше в мене Маргарита. Друзі, приходьте в піцерію «Мама Мія», тут на вас чекає близько 30 різновидів піци. На ваш смак точно знайдеться. Смачного і вам, щоб ви не їли.